Щодо штучного інтелекту і музики. Всі ви знаєте, що ці технології стрімко розвиваються, і вже є немало сервісів, які так чи інакше генерують музику. Тому все, про що я зараз буду говорити, вам дуже важливо почути, бо про це особливо ніхто і ніде не говорить так детально і в такому світлі. І неважливо, чи ви музикант, чи лише слухач, інформація і роздуми про це будуть корисні усьому людству в цілому. Тому вмощуйтеся зручніше і погнали! Останнім часом помітив, що в коментарях під моїми відео дехто з вас пише, що створює самостійно музику, генеруючи її штучним інтелектом. Саме формулювання вже чого варте. І в цих людей постає питання, чи можна таку музику випускати на платформах під своїм іменем і заробляти на цьому копійку. Окрім того, щотижня я моніторю нові музичні релізи і вже бачу, що деякі особи, в тому числі і так звані українські ноунейм-артисти, вже випускають таку музику і випускають її немало. Мені трапляються також і західні артисти. Але взагалі, хто його знає, звідки саме вони. Так само випускають багато музики і при цьому зазвичай ховають свої реальні дані. Воно й зрозуміло. Багато з тих, хто випускає музику, очевидно, стараються бути обережними, бо ще не знають, чим це може закінчитись. Крім того, я бачив повідомлення і обговорення, що самі Spotify вже створюють фейкові профілі вигаданих артистів, які випускають згенеровану музику, щоб монетизувати її. Наскільки це правда, я не знаю і нічого стверджувати не буду. Але судячи з останніх дій платформи, важко думати, що це не так. Що я зауважив з релізів згенерованої музики? Багато з них дійсно і звучить добре, і з точки зору побудови композиції, і по стилістиці відповідно жанру, в якому вони створені. Навіть інструменти і характер їх звучання та манера гри відповідають часовому проміжку та стилю, під який створювали пісню чи трек. Але такі композиції зазвичай створюють люди, які дещо розуміються на тому, як писати музику і як вона має бути побудована. Інші ж автори занадто самовпевнені в собі і кажуть, що самі пишуть слова пісень і за допомогою ШАІ генерують свої пісні. А коли послухаєш ці пісні та музику, то розумієш, що хоча й слова місцями непогані, так званий автор поняття зеленого не має, як створювати пісню, про баланс, стилістику тощо. Просто звучить як слова, накидані на безкінечний невпинний музичний потік. І так, ви скажете, що музика різна буває, і це правда. Але тут я говорю саме про те, що автор просто як-небудь це робить. Та хто я такий, щоб судити, так? Але багато людей сьогодні, на жаль, не мають смаку і слухають все, що їм нав'язують, як було завжди. Тож і на таку музику, напевно, буде попит. Але якщо такі люди все генерують через ШАІ, то і про написані нібито ними самими слова теж виникають питання. Звісно, штучний інтелект відкриває нові горизонти, але тут все питання в тому, хто і як цим буде послуговуватись. Як може людина, яка не має жодного досвіду, придумувати чудову пісню та музику, продюсувати і продумувати все від початку до кінця? Звідки вона знає, які потрібні інструменти, як їх обробляти і як воно повинно звучати? Я не маю музичної освіти як такої, і всьому вчився сам. Тож для того, щоб розібрати інструменти і навчитися писати музику, я витрачаю багато часу на навчання і практику. І вже зараз людьми було багато чого згенеровано ШАІ і випущено, і що навіть назбирує сотні тисяч прослуховувань. І деякі пісні зроблені прямо дуже чудово, і це навіть шокує, бо слухаючи ти розумієш, що на таку роботу в реальної людини йдуть місяці. А втім, я дійсно дійшов висновку, що все одно ШАІ не зможе замінити людину і не зможе створити оригінальної продуманої музичної композиції. А все, що він генерує, це пародія на вже існуюче, і в цьому ШАІ чимраз стає сильнішим. Уявляєте собі, о жах, треки згенеровані ШАІ назбирують вже сотні тисяч прослуховувань. І слухачі навіть не здогадуються, що це згенерований контент. Звісно, це стосується тільки дійсно якісних пісень, які створювались людиною з певним досвідом. І це все не дуже добре і навіть погано. Тому дуже важливо, щоб такий контент принаймні був помічений на платформах, що він згенерований за допомогою ШАІ. Це важливо. І деякі платформи вже працюють в цьому напрямку.
Якщо ви просто пишете музику і свої пісні і не маєте досвіду, я вважаю, що вам не варто лізти з усім цим згенерованим або як контентом в комерцію і випускати подібне лише на своєму YouTube-каналі, де ви успішно можете монетизувати свою творчість. Та важливу думку, яку варто зазначити і запам'ятати, це те, що комерціалізація творчості і так вбиває все і всюди. А із штучним інтелектом це перетвориться в катастрофу глобального масштабу. Таку собі непомітну катастрофу, про яку більшість не має уявлення. І буде лише сміятись над цим доти, доки півень тихенько не підійде і не клюне всіх в попу. Все щойно сказане було лише початком. Тепер давайте зануримося в тему детальніше. Зараз я перейду до власного прикладу для порівняння, і потім перейду до музики, згенерованої штучним інтелектом і про все це, і тоді ви зрозумієте, про що я кажу. І під кінець ми поговоримо про те, як потокові платформи та дистриб'ютори боротимуться з релізами згенерованої музики. Як відомо, всі люди працюють і розвиваються по-різному і з різною швидкістю. До прикладу, щоб мені сьогодні створювати максимально можливий в моїх умовах якісний комерційний музичний продукт, трек або пісню, знадобилося багато років практики. Через сотні помилок, депресію, інші особисті труднощі та зовнішні фактори я тільки в 2022 році зміг дійти до того, що почав створювати і випускати дійсно цікаві музичні треки і пісні. Навчився їх зводити і випускати з рівнем якості на рівні відомих світових виконавців та артистів. Звісно, моя музика далека від досконалості і меж розвитку та вдосконалення немає. Тож я продовжую далі працювати і з кожною наступною піснею здобуваю все більший досвід і відкриваю для себе нові можливості. До всього того я роками тренував свій слух. Не те, щоб спеціально або по якихось курсах чи вправах, але уважно слухав багато музики в різних жанрах, аналізував її, вчився чути інструменти, які сховані за масою інших технічних рішень в композиції. По суті, я відточував свій слух, що дає мені змогу розуміти, як повинна звучати музика, і разом з тим на практиці вчився застосовувати ті чи інші музичні інструменти з їх артикуляціями та особливостями. При цьому всьому варто зауважити, що я абсолютний самоучка, який просто колись відкрив для себе таку можливість – писати музику на комп'ютері. Бо я не враховую кількох років музичного навчання колись в дитинстві. На що в мене не вистачило терпіння і наполегливості, так як я ще з дитинства страждаю на розлад дефіциту уваги та гіперактивності. І борюсь із цим навіть сьогодні. Це все я розповідаю вам не тому, щоб розповісти про себе, а щоб ви зауважили людський фактор, як одна окрема людина прийшла до створення музики, і як їй не просто це дається. Отож, мій шлях до створення музики розпочався десь з 2008 року, і більшість з того часу я просто робив якісь маленькі музичні чернетки в FL Studio, більшість з яких так і не перетворились в повноцінну музичну композицію, і не були завершені, вже не кажучи про їх якість. Тепер я вже працюю в Studio One, як ви знаєте. І сьогодні я досі іноді сідаю за процес створення нової музики і часом картаю себе за те, що я нічого не знаю і нічого не вмію. І як взагалі я повинен писати музику? Але озираючись назад на свої релізи і на те, що я ще готую до виходу, я кажу собі, що ні, я пишу чудову музику, і якщо я зробив це, я зможу зробити й інше. До речі, такі думки і почуття відвідують навіть вже відомих світових композиторів. Напевно, це свідчить про скромність. Попри весь досвід, ми не загордились, ми визнаємо, що ми багато чого не знаємо і нам багато чого потрібно навчитись, попри те, що ми вже зробили. Бо, як відомо, гордість, самовпевненість та пихатий дух ведуть до поразки та загибелі. І я ж волію йти іншим шляхом. І ось тепер після всього цього ви знаєте, що в людини був особистий життєвий досвід, особливий підхід до створення музики. Ця людина пройшла через труднощі і страждання, відчувала любов, радість, розчарування, гнів, безпорадність. Чи може така людина написати цікаву музику? Чи така людина знайде і підбере потрібні інструменти і відповідно їх обробить до характерного звучання? Чи може така людина придумати мелодію, яка вдало опише почуття і торкнеться серця? Адже кожен музикант та композитор вкладає в музику, яку пише, частинку себе і свого досвіду. Недарма кажуть, що той, хто знає, яким є життя, може бути і хорошим актором.
Адже той, хто не прожив страждання чи радість, не зможе передати це в кадрі. Так само і з музикою. А тепер увага, запитання. А що вкладає в музику штучний інтелект? Так, ми знаємо, що йому щодня згодовують різні готові музичні твори, щоб він вчився з них. Розбирав структуру і генерував щось наподобі. І іноді він дійсно здатен згенерувати щось цікаве. Але що за цим стоїть? Нічого. Навіть якщо ви вказали йому стиль чи тональність, це все одно не ви особисто написали цю пісню чи цей трек. Це не є вашим творінням. І тепер подумайте на логіку. Якщо кожен буде генерувати музику за допомогою шаї, випускати такі комерційні релізи і наповнювати цим усім потокові платформи, куди і до чого це призведе? Якщо ви серйозно подумаєте про це в масштабі і довгостроковій перспективі, і якщо у вас ще залишились частинки тої справжньої людини, то наслідки можуть неприємно здивувати. Якщо люди так бездумно будуть використовувати штучний інтелект, музика знеціниться як така. Музика перестане бути формою вираження почуттів та думок, настрою тощо. Ці процеси вже відбуваються, і часто навіть без впливу штучного інтелекту, але з ним прискорюються в рази. Бо раніше музику довго створювали, а люди потім її вмикали, сідали і уважно слухали. Сьогодні ж більшість музики для більшості людей слугує просто як фон. І все це насправді дуже серйозна та глобальна проблема, так само як і з короткими відео в соцмережах, які в довгостроковій перспективі негативно впливають на наш мозок. Особливо, що стосується дітей. Але все одно люди працюють над музикою і довго створюють щось особливе. Хоча б для них самих, бо вони виношують, так би мовити, ці релізи. Коли людина, музикант, композитор сам створює композицію, він вкладає туди частинку себе, своїх думок, переживань, він висловлюється і доносить якесь повідомлення, висвітлює якусь тему, біль, почуття, любов, смуток. Він або вона думає, які інструменти використати для вдалого розкриття задуму, як вдало заспівати. В наш час ми вже маємо безліч плагінів та інструментів, іноді навіть на основі того штучного інтелекту. Ми маємо безліч віртуальних інструментів, які допомагають нам писати мелодії і обробляти записи. Людина створює витвір мистецтва. Це тільки якщо ми говоримо дійсно про музику, яка продумана, яка по-своєму красива. І багато і відомих, і незалежних та маловідомих артистів роблять це не заради грошей, а заради творчості. Вони виражаються і дарують свою музику світу, сподіваючись, що це допоможе їм в тому числі заробити на життя і забезпечити себе і сім'ю. Натомість, якщо штучний інтелект згенерував музичну композицію за вас, що він чи ви намагаєтесь комусь донести? Що ви особисто зробили в цьому треку чи пісні, що можете називати це своїм твором? Яка мета цього всього? Так, це ж ви йому сказали, що зробити, та все ж. Чи зможете ви відкрити проєкт написаної музики і показати, що саме ви зробили? Ні, не зможете. Вже сьогодні кожного дня така згенерована музика завантажується на потокові платформи. І навіть так ця музика часто звучить штучно, звучить згенеровано, більш синтетично. Люди, які часто слухають музику і трошки розуміються на цьому, зрозуміють, що це згенерований контент. І так як це вже не твори, створені людиною, яка живе чи жила, яку цінність мають ці твори? За ними нічого, бо вони штучні і мертві. Тож усього витікає, що основна мета людей, які генерують музику з шаї і виставляють її на потокові платформи – це гроші. Мало того, що сьогодні ми вже маємо безліч інструментів і можливостей, щоб створювати музику просто вдома, дехто хоче не робити особливо нічого, вивантажувати музику на платформи, щоб вона приносила йому дохід. Чи це справедливо, що хтось, не маючи жодного досвіду, не навчаючись, не практикуючись, просто вирішив собі згенерувати музику штучним інтелектом і називає себе композитором і автором? Добре, якщо просто створив і виклав на YouTube, але якщо створив і випускає її як комерційний продукт і називає себе продюсером, це вже занадто. У той час, як справжній продюсер вчиться і спотикався на шляху розвитку багато років, як і багато інших музикантів. Так, в мене немає музичної освіти, і я не знаю музичної теорії. Я не вмію грати на різних інструментах. Але що я роблю? Я вчився і вчуся, я практикуюся.
Сучасні технології і віртуальні інструменти дають мені можливість творити. Я сідаю, придумую або імпровізую, вручну записую мелодії на своїй MIDI-клавіатурі, врешті-решт розвиваю і створюю повноцінний музичний твір. І я дійсно можу назвати себе композитором і автором цього твору, бо саме я його створив. Ви вловлюєте суть сказаного? Бо рано чи пізно таке недалекоглядне використання штучного інтелекту для генерації музики і випуску її на платформи, як нібито свій комерційний продукт, призведе до повного знецінення музики і праці людей. Ми втратимо потокові платформи і можливість заробляти на музиці, ми втратимо все. Бо навіщо тоді платити людям, якщо все можна згенерувати? Навіщо лейблам вкладати мільйони в артистів, якщо вони собі самі будуть генерувати музику і випускати її? І, ймовірно, хтось вже так робить. І так як ця індустрія в наші дні також монополізується інтенсивними темпами, незалежним артистам все важче. Бо багато хто сьогодні випускає музику саме незалежно, а лейбли вже не підписують на контракт навіть талановитих людей, якщо в них немає десятків тисяч людей в підписках у соціальних мережах. І в цілому лейбли, як такі в наш час, це пережиток минулого. Так, штучний інтелект – це також інструмент, яким можна користуватись, але ж користуватись розсудливо. До прикладу, я використовую той же ChatGPT для допомоги в написанні слів для пісень. Але як саме я це роблю, має велике значення. Ні, я не прошу його придумати пісню на тему і потім записую її і називаю своєю. Та він просто не здатен написати мені слова сам. Просто не може, бо він не мислить і ніколи не буде. І лише я, маючи почуття, біль, радість та бажання творити, справді можу написати оригінальні слова і музику. А якщо не я закладаю ідею в основу тексту, то я не є його автором. І не варто обманювати себе та інших в цьому. Тож спочатку я придумую саму пісню, я придумую її деталі, настрій, зміст, що хочу донести, чи сказати, чи що описати. Зазвичай я пишу слова або разом з музикою, або після того, як мелодія готова. І ось я починаю писати думки, слова, зв'язувати їх, а потім застрягаю на якомусь моменті. І ось тоді я звертаюсь до штучного інтелекту, показую йому те, що я роблю, і описую те, що мені потрібно. У відповідь він генерує декілька варіантів розвитку і рішень, і я беру це як ідею для розвитку далі, а не просто генерую і все це підряд вставляю собі в пісню. Ні, так це не працює, так не в'яжеться. Я не спілкуюсь вільно англійською і думав, що він більше допоможе мені в цьому. І виявилось, що так само, поки я сам не придумаю і не напишу, не розвину тему, діла просто не буде. А часом, коли ідей немає, я пишу запит в ChatGPT, і він знову видає кількість варіантів, з яких я зазвичай беру на озброєння або слова, або частинку рядка, і тоді розвиваю цю ідею. Тоді це дійсно допомагає досягти бажаного результату. Але я мав початковий задум і йду саме до реалізації цього задуму свідомо, а не прошу когось зробити це за мене. І в процесі роботи я не вмотивований монетизацією всього цього, я просто творю і розвиваю думку, виражаюсь творчо. Нещодавно відкрив для себе, що ChatGPT можна використати і для ідей щодо аранжування, чи як краще заспівати, якщо у вас мало досвіду. І він слугуватиме як інструмент, який допомагає вам спробувати те, про що ви навіть не подумали. В такому разі цей інструмент діє справді як пошуковий асистент у величезній бібліотеці з досвідом від людства за багато років. І в такому разі цей інструмент може бути дуже потужним і реально допомогти вам досягти бажаного. В іншому випадку я почав використовувати штучний інтелект для генерації арту для обкладинки альбому. За виключенням моїх перших 3 релізів, які були повністю основані на фотографіях і моїх малюнках. Але як я це роблю? Я придумую ідею, концепцію, сценарій, задаю умови і генерую основу, бо в кінці мені потрібно отримати те, що розкриває ідею пісні. Я дуже довго шукаю варіанти, редагую, аж поки не отримую найбільш вдалий результат. А потім я відкриваю Photoshop і домальовую те, що варті не так або чого там бракує. Потім я додаю текст, ефекти і таке інше. І в кінці отримую обкладинку, яка була мені потрібна. Лише графічний арт, основу якого я генерую за допомогою штучного інтелекту, а потім доробляю його і тоді роблю з цього обкладинку, коштував би мені сотні доларів. Та я не можу собі цього дозволити. А така графіка допомагає мені просувати мою музику. Так само і художник може згенерувати собі музику, щоб просувати свій арт. Але він не назве цю музику своїм витвором мистецтва.
І штучний інтелект ніколи не зможе згенерувати продуману оригінальну графічну концепцію без участі людини, або тим більше серію ілюстрацій. Зрештою, штучний інтелект навчився саме з робіт художників та композиторів. І, до речі, ні один арт, який я генерував в сирому вигляді, не ліг в основу обкладинки, бо кожного разу мені доводиться щось доробляти або переробляти вручну у фотошопі. Так, я маю певні навички роботи з графікою, як самоучка, проте художником себе не назву. Але всі навики я розвивав сам, і мені прийшлося, бо я хотів щось з цим робити. Тож я приклав зусиль для всього цього на кожному етапі виробництва. І чесно використав штучний інтелект як інструмент для досягнення своєї мети. При цьому я ні разу не використовував штучний інтелект для генерації самої музики чи мелодії і не планую це робити. В своїх треках я навіть не використовую жодного лупу з готовою мелодією. Кожну мелодію для всіх інструментів я пишу сам. І ні, я не генерую навіть вокал, а випрацьовую це, вчуся співати і співаю все сам. Так. Хоча це дається мені дуже важко, насправді, повірте. На одну пісню на даному етапі в мене можуть піти тижні і місяці, включаючи грамотне зведення та мастеринг. На зведення та допрацювання звучання окремих інструментів йде найбільше часу, коли сама концепція треку чи пісня іноді пишеться всього за декілька годин. А штучний інтелект, напевно, зробив би це в рази швидше. Але що б він зробив? І чи було б це моє? Чи було б так, як я задумав? Та ні. То чи можна генерувати музику за допомогою штучного інтелекту? Та наче й можна, чому ж ні? Але не називайте її вашим твором і не випускайте як комерційний продукт з вашим авторством. Кого ви обманюєте і для чого? Багато тих, хто хотів монетизації, вже генерує музику, робить відео з нею і монетизує як відеоконтент на YouTube, не випускаючи саму музику як комерційний реліз. Якщо ви не є композитором і автором музики і пісні, не варто лізти з цим в комерцію і випускати як правовласник. Адже я не виставляю обкладинки своїх релізів на продаж на платформи художників, видаючи їх за свої роботи, хоча й домальовував щось. Та й в цілому обкладинки релізів більше грають роль як інструмент просування музики, як прев'ю-картинка для відео на YouTube. Вловлюєте суть? Як реагують потокові платформи? І ось нарешті ми дійшли до моменту так званої боротьби зі згенерованим контентом. З цим боротимуться і дистриб'ютори, і потокові платформи. Як вони це робитимуть, поки що важко сказати. Та в цілому інструментом в цій справі також слугуватиме штучний інтелект. І він не заміняє платформу, а служить інструментом для них і допомагає не тільки в роботі, а й самим слухачам. В цілому дистриб'ютори наче й не забороняють випускати музику, згенеровану у ШАІ. Але все питання в тому, як саме і що саме було згенероване. Якщо ви згенерували вокал, який імітує того чи іншого артиста, це точно неприйнятно. А деякі сервіси, які дозволяють обирати моделі вокалістів для генерації вокалу, вимагають, щоб сервіс, де це було згенеровано, вказувався в даних про співавторство. Це є в умовах використання, про які більшість навіть не знають. Тому що якщо потокова платформа зловить на якомусь порушенні з використанням ШАІ, чи то дистриб'ютора, чи автора, то дистриб'ютор може бути змушений платити штраф, а так звану вашу музику буде видалено. В свою чергу, після такого дистриб'ютор, ймовірно, видалить всю вашу музику і припинить з вами співпрацю. І тоді ви можете не тільки нічого не заробити, а ще й бути винним. Тому серйозні і великі дистриб'ютори стараються відповідально ставитися до цього питання. Хоча їм і не завжди це вдається. Особливо там, де процедура модерації вже є напівавтоматичною. І звісно, напевно, не всі дистриб'ютори взагалі погодяться випустити згенеровану музику. А щодо потокових платформ? Ось до прикладу, що заявив генеральний директор Deezer. Оскільки штучний інтелект продовжує дедалі більше руйнувати музичну екосистему, оскільки зростаюча кількість контенту штучного інтелекту заповнює потокові платформи, такі як Deezer, ми пишаємося тим, що розробили передовий інструмент, який підвищить прозорість як для творців, так і для шанувальників. Генеративний штучний інтелект має потенціал для позитивного впливу на створення та споживання музики, але його використання має керуватися відповідальністю та дбайливістю, щоб захистити права та доходи виконавців і авторів пісень. У майбутньому ми прагнемо розробити систему тегів для контенту, повністю створеного штучним інтелектом, і виключити його з алгоритмів і редакційних рекомендацій.
Їх новий інструмент може виявляти штучно створену музику з ряду генеративних моделей, таких як Suno та Udio, з можливістю додати можливості виявлення для практично будь-якого іншого подібного інструменту, якщо є доступ до відповідних прикладів даних. Мало того, Deezer досяг значного прогресу у створенні системи, яка зможе сама виявляти такий контент без спеціального набору даних для навчання. Ось що каже про це директор інновацій Deezer. Ми вирішили створити найкращий на ринку інструмент виявлення штучного інтелекту та досягли неймовірного прогресу лише за 1 рік. Інструменти, які є на ринку сьогодні, можуть бути дуже ефективними, якщо вони навчаються на наборах даних із конкретної генеративної моделі штучного інтелекту, але рівень виявлення різко знижується, як тільки інструмент піддається новій моделі або новим даним. Ми вирішили цю проблему та створили інструмент, який є значно надійнішим і може застосовуватись до багатьох моделей. Більше того, компанія прагне продовжувати розвивати можливості своєї технології для виключення глибоких підробок голосів. Розгортання інструменту виявлення штучного інтелекту узгоджується з прагненням Deezer підтримувати справедливість і прозорість у музичній екосистемі. У жовтні 2024 року компанія була першою і єдиною потоковою платформою, яка підписала глобальну заяву про навчання ШАІ, зайнявши позицію проти неліцензійного використання творчих робіт для навчання генеративному ШАІ. Тож у грудні 2024 року Deezer подала заявку на отримання 2 патентів на свою технологію виявлення для штучного інтелекту, зосереджено на 2 різних методах виявлення унікальних підписів, які використовуються для відмінності синтетичного вмісту від автентичного. ШАІ на ділі виявився критичним викликом для музичної індустрії. Згідно з дослідженнями, в яких Deezer також приймали участь, до 2028 року під загрозою опиниться біля 25% доходів творців, що на той час може складати 4 мільярди євро. Це являє собою колосальний, навіть критичний виклик для сектору створення музики в цілому. А що на державному та міжнародному рівні? В кінці січня 2025 року Бюро захисту авторських прав Сполучених Штатів Америки опублікував 2-гу частину звіту про правові та політичні питання, пов'язані з авторським правом та штучним інтелектом. Я залишу посилання на оригінальне джерело в описі під відео. І ось ця 2-га частина звіту стосується захисту авторських прав на контент, створений за допомогою генеративного штучного інтелекту. В цілому звіт складається з 3 частин, і 3-я ще не опублікована на момент запису цього відео. В звіті йдеться, що на законодавчому рівні не було жодних змін та аргументів, щоб забезпечувати захист результатів створених ШАІ. Існуючі принципи закону про авторське право є достатньо гнучким для застосування до цієї нової технології, так само як вони застосовувалися до технологічних інновацій в минулому. Результати генеративного штучного інтелекту можуть бути захищеними лише тоді, коли людина та автор дійсно зіграла виключну роль і внесла виразні елементи в роботу. За логікою сказано, авторським правом також можуть бути захищені твори, де згенеровані елементи є лише частиною того, що створює людина. Тобто, якщо креативність автора виражається через використання технологій ШАІ, такі твори підпадають під захист. Але якщо ключові та виразні елементи твору були визначені саме штучним інтелектом, такі твори не можуть бути захищені, тому що це підривало би саму суть конституційних цілей авторського права. Іншими словами, якщо ви є автором музичного твору, автором слів і використовуєте ШАІ лише для допомоги в реалізації задуму, то ваша робота може підпадати під захист авторських прав. Але якщо слова пісні і музику за вас генерував ШАІ, то ви не є автором і така робота не підпадає під захист прав. Тобто генеративний штучний інтелект не повинен нічого генерувати сам за вас, щоб ви могли бути повноправним автором. Не ШАІ повинен вирішувати основні виразні елементи твору, а саме ви, як людина. В цілому, Бюро авторських прав окреслило 3 основні сценарії для робіт із залученням ШАІ. Перше – використання штучного інтелекту як допоміжного інструменту, а не заміни людської творчості. Друге – включення елементів, створених людиною, у згенерований штучним інтелектом результат. Третє – творче впорядкування або модифікація створених штучним інтелектом елементів.
По суті, все те ж саме, про що я від себе говорив до цього. Я сподіваюся, що цим покажу приклад логічного мислення і добросовісного, розсудливого використання доступних інструментів. Бо так подумають далеко не всі, і хтось і далі буде зловживати новими можливостями. Але і результат буде мати відповідний. Отож, ви не можете захищати і, по суті, бути повноправним автором роботи, якщо вона повністю створена штучним інтелектом, лише за допомогою текстових підказок, відомих як prompts. Незалежно від того, хто був ініціатором процесу створення. Навіть детальні підказки не забезпечують достатнього контролю людини над кінцевим результатом, а значить і не можуть слугувати аргументом для встановлення прав авторства. Адже одні й ті самі підказки можуть генерувати дуже різні результати, тим самим демонструючи, що користувачам бракує значущого контролю над внутрішніми процесами ШАІ. Отож такі платформи, як Suno для створення пісень генеративним ШАІ та їй подібним, стикаються з проблемами для своїх бізнес-моделей. Для розуміння поясню на прикладі. Якщо ви автор слів, тексту, якщо ви справді автор, а не ChatGPT, і ви хочете згенерувати музику і навіть вокал, щоб це було піснею з музикою, а не просто текст і слова, то такий музичний твір не є вашим, і ви не є автором цього твору. Якщо ви автор слів, тексту пісні, то ви є лише автором слів і тексту пісні, але не є автором музичного твору, бо це вже інший об'єкт і продукт. І для кращого розуміння давайте я трохи поясню, як сьогодні випускається музика, кому належать права і як це в цілому працює. Допустимо, я музичний продюсер. В мене контракт з лейблом звукозапису. І я спродюсував пісню. Музику написав я або інша людина. І слова також написала інша людина. Хоча я є автором роботи і супроводжую контроль над виробництвом від початку до кінця. А виконавцем пісні є ще інша людина як артист. Усі ці особи є співавторами композиції і будуть вказані в метаданих як автори. Кожен з них отримуватиме свій відсоток роялті від свого вкладу, за виключенням випадків, коли їх послуги були оплачені наперед з відчуженням прав. Але так як в нас контракт з лейблом звукозапису, і ми використовували їхню студію та інструменти для створення пісні, і створили результат у вигляді пісні, аудіотреку, продукт, цей мастер-запис належатиме лейблу звукозапису, і доходи від цієї музики будуть ділитися 50 на 50, де 50% належить автору пісні, і в них входить розділення на долі усім співавторам, а інші 50% належать паблішеру, тобто видавництву, тій же студії звукозапису. Але так як в нас зі студією звукозапису свій окремий контракт, ймовірно, що вони отримуватимуть усі гроші і нам виплачуватимуть лише якийсь відсоток суми. Додам, що в окремих аспектах цього ланцюжка я можу трохи помилятися, бо ніколи не мав ні контрактів з лейблом, ні співпраці зі стількома людьми. Адже я є незалежним музичним продюсером і артистом, і всі задачі виконую один. А тому є повноцінним правовласником своїх музичних творів, і всі доходи від цього отримуватиму лише я. Ось чому багато відомих світових артистів, наприклад Тейлор Свіфт, сьогодні, незалежно від студії і контрактів з лейблом, перезаписують свої мастер-треки і перевипускають їх. Так вони стають повноцінними власниками прав на свою музику не тільки як на музику і пісні як такі, а й саме на запис, той же аудіофайл, мастер-трек. І так вони будуть отримувати роялті і як автор, і як паблішер. І якщо ви ще не зрозуміли суть прикладу, пояснюю. Якщо ви є автором слів або автором музики, і ви згенерували собі трек чи вокал або інші основні елементи, які визначив і згенерував штучний інтелект для кінцевого майстер-файлу, то ви не можете бути його автором і не можете претендувати на захист авторських прав. Ось так. Але є уточнення, які дозволяють вам претендувати на захист авторських прав, якщо ви використовуєте ШАІ для розширення творчих здібностей людини. Наприклад, якщо штучний інтелект згенерував мелодію чи послідовність акордів, ви використали і переграли це, додали до цього власний текст та інші елементи виробництва. Також ви можете використовувати штучний інтелект для пропонування ідей аранжування вашої власної пісні. Ці ідеї ви потім розвиваєте в своїй роботі. Або ви включаєте створені штучним інтелектом сегменти в твір, більшість якого створена саме людиною.
Тож, як бачимо, ключовим фактором є ваш творчий внесок і контроль над кінцевим продуктом. Згідно зі звітом, якщо ваш творчий внесок помітний на виході, або якщо ви опрацьовуєте згенерований матеріал з творчими змінами, ці частини роботи можуть мати право на захист авторських прав. Якщо під час створення кінцевого продукту ви приймаєте свідомі творчі рішення, обираєте інструменти, визначаєте напрямок, контролюєте виконання роботи і таке інше, тоді ви можете називатися автором. Але якщо ви згенерували контент через підказки, що передбачає алгоритмічний процес, і значною мірою не залежить від вашого контролю, ви не можете бути автором. І документація процесу або той же проєкт розробки, з якого буде видно, що ви зробили, буде вагомим аргументом для підтвердження вашого авторства. Так чи інакше, все це повинно вплинути на те, який статус на потокових платформах будуть мати згенеровані музичні твори, і відповідно можлива виплата роялті за таку музику буде знижена. І все це для того, щоб захистити людей та їхню діяльність. Тож, підсумовуючи, можна сказати наступне. Якщо ви згенерували музику за допомогою ШАІ і самі не приклали до цього жодних зусиль, потім випустили її як комерційний реліз від свого імені, тим більше як власник прав і видавець цієї музики, а значить маєте мету заробити на цьому, це схоже на свого роду шахрайство. І виходить, що в такий спосіб ви намагаєтеся ошукати дистриб'ютора, потокові платформи, а їх багато, і зрештою потенційного слухача. Які в цього можуть бути наслідки, окрім всього вищесказаного, робіть висновки самі. Проте, працюючи в такому напрямку, в такий спосіб, не варто навіть мріяти про добру репутацію композитора та артиста в спільноті авторів і музикантів, та й взагалі спільноти в цілому. І люди, які самі створюють музику, напевно, точно не волітимуть мати з вами справу. Нам варто відповідально ставитись до нових технологій і не використовувати ШАІ так, що він починає заміняти саму людську суть. Бо якщо музичні твори штучного інтелекту будуть заміняти або подавляти твори людей, то так і сенс нашого з вами життя просто зникне. І що тоді? Адже створення музики – це пригода для людини, зі своїми труднощами та випробуваннями. Якщо ШАІ почне вирішувати і робити все за нас, то ми приречені. І тут важко не згадати сюжет серії відеоігор Mass Effect чи фільмів із серії Термінатор. Там теж творці віддали долю людства в руки штучного інтелекту. І що зрештою сталося, ми знаємо. В нашому випадку все далеко не в таких масштабах, але проблем доставить. І звісно вже є і ще буде багато шахраїв, в тому числі, ймовірно, і серед великих корпорацій, і одиночні користувачі, які так чи інакше будуть використовувати ШАІ для створення того чи іншого контенту. Але всі вони будуть покарані за це, а їх твори будуть зрештою видалені. А якщо це пошкодить репутацію реальних людей, то покарання будуть ще серйознішими. Я шукатиму. І таки знайду. А тоді вб'ю. Ми з вами про все це не хочемо навіть думати, правда? Колись, напевно, дехто також застерігав людей від залучення пластику для побутового використання. А тепер наші тіла накопичують частинки цього пластику впродовж всього життя, отруюють наш організм і потрапляють навіть в мозок. Але медицина також приносить великі прибутки, як і ритуальні послуги, правда ж? Ну то чого? І тут мені згадується біблійна мудрість з листа Павла до Коринфян. Усе дозволено, але не все корисне. Усе дозволено, але не все зміцняє. Нехай кожен шукає користі не для себе, а для іншого. Хтось питає, а як це стосується теми? А я поясню. Принцип, який закладений в цих віршах, думати не тільки про себе і про свої бажання, тільки про свої інтереси, але й не забувати про вплив та наслідки для всіх інших. Більшість людей в цьому світі, на жаль, діють як хочуть і навіть не усвідомлюють, який негативний вплив можуть спричинити в глобальному масштабі. Просто уявіть собі, які негативні наслідки від необдуманого використання ШАІ можуть бути в майбутньому. Всі музичні бібліотеки заповнені згенерованою музикою, яка робиться швидше і витісняє людські роботи. Через те, що таку музику легко генерувати і монетизувати, її якість і зміст падає. Платформи припиняють монетизацію. В індустрії буде криза і занепад. Багато людей опиняться без грошей і роботи. Все це перенасичується, виникає безліч проблем.
творчість знецінюється, як і роль людини в житті. Я вже не кажу про те, на що все це штовхатиме людей, які втратять все. Темп життя і розвитку стане таким, що фактично витіснятиме людину з реальності. Додайте до цього інші глобальні проблеми, які і без того акумулюються з кожним роком. Це буде чергова катастрофа. Невже це те, чого ми прагнемо? Чи розумно їхати автомобілем на максимальній швидкості тільки тому, що він це дозволяє? Тож і в цьому випадку цілком логічно не зловживати новими можливостями. Як би там не було, все сказане до цього, окрім висновків Бюро захисту прав та інформації від потокових платформ, є моєю суб'єктивною думкою та позицією, яка походить і від власного досвіду, і від спостереження та аналізу того, що відбувається навколо музичної індустрії з появою ШАІ і куди все котиться. Але бачимо, що ці висновки дуже вірні і відповідають інтересам людей та їх діяльності, і світова спільнота розділяє такі погляди. Бо є незмінні принципи і поняття, які є завжди актуальними і однаково працюють для всіх, незалежно від того, застосовуєте ви їх чи ні. Ось на цій позитивній ноті в мене все. І я сподіваюся, що ми достатньо розжували це питання, принаймні поки що. А якщо є що сказати, пишіть в коментарі. Сподобалось? Поставте лайк і підписуйтесь на канал. На головній сторінці можна знайти і послухати мої музичні релізи. Більше згодом. Бережіть себе. Побачимося в наступному відео.